Ну і далі військова аналітика. Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, наживо з нами на зв'язку і поговоримо про ситуацію на фронті. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, хочеться почути від вас аналіз ситуації на фронті на всіх напрямках. Протягом минулого тижня на півдні та сході вдалося звільнити 14 квадратних кілометрів. Про це в ефірі телемарафону повідомила заступник міністра оборони Ганна Маляр. Я не хочу лити оливи на в той вогонь суперечок. Багато це чи мало, тому що, як на мене, важлива стратегічна важливість, даруйте тавтологію, тих звільнених територій. Так от, як би ви оцінили важливість тих територій, які вдалося звільнити минулого тижня? Які переваги Збройним силам України дають новозайняті, звільнені території? Добрий вечір. Так, ситуація протягом тижня, що минуло, цього тижня залишається надзвичайно динамічна, і ви абсолютно праві, мова не йде про кількість звільненої території, а для любого військового визначним показником активності і ефективності використання Збройних сил є знищення противника. В чому ми досягаємо певних результатів, досягаємо певних успіхів. Що стосується, власне, просування нашого, якщо говорити на півдні, то в районі Вербового ми фактично виходимо вже на основну лінію оборони противника, що говорить про те, що ми досягли певних результатів і спроможні вже вести роботу по знищенню противника на цій ділянці фронту. Так, це задача надзвичайно складна, але її треба комусь робити, і, власне, ми це робимо. В районі Бердянського напрямку, як ми часом називаємо, ми продовжуємо наші активні наступальні дії. Ситуація надзвичайно складна. Противник відчайдушно намагається відновити положення по лінії фронту, намагаючись контратакувати наші підрозділи. І, власне, ці два напрямки, вони балансують один одного, тому що десь ми просуваємося, десь ми стримуємо противника, розмазуючи його фактично резерви. Що стосується східного напрямку загалом, то визначно були наступні елементи, а саме спроба противника прорвати нашу оборону і вийти там на узбережжя вже ріки Старий Оскол, вона не вдалася, противнику вдалося просунутися на 4 кілометри, після цього він був відбитий, ну, фактично на вихідній позиції, з яких він починав наступ, що звело фактично на нівець всі його потуги провести наступальні операції. Хоча ситуація там, на Куп'янсько-Лиманському і Сватовському напрямку, залишається надзвичайно складною. Противник має дуже великі можливості щодо накопичення ресурсів, щодо здійснення певних активних дій, але якщо подивитися на карту, ну, навіть якісь такі спроби масштабного наступу, вони впираються в той самий Старий Оскіл, тобто зони для маневру в них не дуже багато. На Бахмуті продовжуються контрнаступальні дії наших підрозділів, противник так само намагається контратакувати наші підрозділи, що атакують, але там є одна особливість. Ми там своїми активними діями, виконуючи завдання по знищенню противника, утримуємо максимальну кількість противника, надаючи йому можливість бути переміщеним на інші напрямки, тобто ми відволікаємо його резерви. Таким чином ми говоримо, що динаміка зберігається надзвичайно висока, накал боїв нарощується і продовжуємо спостерігати за розвитком ситуації. Ось ви сказали, що не треба оцінювати успіх Збройних сил України, не, зокрема, втратами, яких задають українські військові ворогу. Якщо можна коротко про ці втрати, що ворог втрачає на цьому фронті? Ну, ви знаєте, основним елементом саме цього етапу нашої збройної боротьби являється така ефективна контрбатарейна боротьба. Чому це важливо? Ну, тому що відповідно до тої статистики, яку ми отримуємо вже в ході цієї широкомасштабної агресії, до 90, за різними оцінками, колись вони коливалися, 75-80, за деякими параметрами, до 90% завдань вогневого ураження здійснюється саме артилерією. Противник має серйозні ресурси по артилерії,
артилерії, і саме тому ми розглядаємо цю задачу як пріоритетну. Виснаження артилерії противника, тобто ліквідація власне як фізичних об'єктів артилерійських систем, так і запасів боєприпасів та інших ресурсів, які забезпечують діяльність цієї артилерії. І достатньо подивитися на статистику нашого генерального штабу, щоб усвідомити, що фактично кожен день ми винищуємо в середньому по одному дивізіону артилерії противника. То мінімум 18 стволів артилерії або там, що додаються системи залпового вогню. Тобто ми ведемо цю боротьбу досить ефективно. Так, звісно, є втрати, але за деякими розрахунками наші втрати складають 1-4. Тобто війна без втрат не буває, це треба розуміти. Бої відчайдушні, напружені, тому ситуація надзвичайно складна. Ось ми спілкувалися в нашому ефірі з Олесем Маляревичем, який воює на Куп'янському напрямку. Він сказав, що якщо ще 2 тижні тому навпроти них стояли елітні підрозділи, то зараз туди на заміну їм приходить аби що, як він висловився. Ось чи така ситуація є характерною для всієї лінії фронту? Ну, не зовсім. Треба розуміти, що противник чітко усвідомлює важливість саме південного напрямку, і там він намагається отримувати максимально ефективні і найбільш підготовлені підрозділи, хоча і там йому цього вже не вистачає. І, скажімо, в цьому і полягає ще один елемент нашої кампанії цього року, весняно-літньої кампанії Збройних сил України, який, суть якого полягає в тому, що ми виснажуємо противника, розмазуючи резерви, примушуючи їх вести, вводити їх в бій ще до початку, ну, власне, основних завдань наступальної операції Збройних сил противника. І об'єктивно ситуація виглядає так, що противник змушений вводити в бій все, що він має під руками. Тобто, якщо ми говоримо про південний напрямок, то туди вже в бій йдуть підрозділи, які не отримали достатньої кількості озброєння, бойової техніки, які практично не мають бойового досвіду або мають дуже обмежений бойовий досвід, якими просто затикаються діри на загрозливих ділянках. А ми з вами згадуємо традиційно вже протягом останніх пару тижнів 2 ділянки, але це не значить, що бойові дії не ведуться як в районі Угледара, так і в районі Васильівки, так і в районі Олешівки і по інших напрямках. Тобто ми фактично продовжуємо цю роботу по виснаженню резервів противника на сьогоднішній день. Дякую, пане Сергію, за аналіз ситуації на фронті. В нашому ефірі ми спілкувалися з Сергієм Грабським, полковником запасу Збройних сил України.